Так, значить, командний рядочок викликаємо в ідеї. Tool Window Alt F12 комбінація. Бачите, от вона є. Потім скрипт, який називається, ще раз кажу, скрипт називається Gradle V, Gradle W. Або Gradle Wrapper. Чому він називається Gradle V, W? Wrapper — це обгортка над ним. І потім є там така чарівна команда, називається Tasks. Більше того, Gradle має плагіни. Плагіни для роботи з мовою Java, Groovy, Scala, C і іншими мовами. Тобто його можна для інших задач використовувати, але ми зараз говоримо про ці задачі. Туди можна дописати свої власні плагіни, якщо треба. І великі компанії здебільшого так і роблять всередині. Якщо в них свої специфічні, своєрідні задачі, то вони це роблять. І коли ви додаєте якісь плагіни, то у вас кількість задач, що може робити Gradle, у нас збільшується. Зараз у нас дефолтна кількість задач. Якщо ви наберете Tasks, то воно вам покаже типові задачі. Ну, наприклад, тест. Це запускає тести. Тут, якщо у вас є якісь перевірки, воно запускає перевірки. Open ідея відкриє вам ідею, якщо вона встановлена. Навіть так. І відкриє вам цей проєкт в ідеї. Тобто, ну такі банальні речі. Далі ідея згенерує вам службові файли конфігурації для ідеї. А там, знаєте, я вам говорив вже, що є певні, ви, напевно, самі бачили, що є ідея, створює свої конфігураційні файли. Типу кольори шрифтів, як розташовані відступи і так далі. Чисто редактор. Все, не більше. Clean ідея — вичистити то, що створює ідея, наприклад. Так? Ну і такі базові речі, які для вас важливими є. Це, наприклад, є jar, створити jar архів. Про це ще буду згодом говорити. Clean — вичистити все, що воно вам наскомпілювало, ви хочете перебілдити наново. Classes — скомпілювати тільки класи, але не білдити jar архів. І build — це зробити повністю компіляцію, але зробити білд, але перед тим запустити ще тести всі. По-нормальному, в нормальних проєктах запускаються спочатку тести. Тобто, якщо код правильно і логіка його правильна, так? Тому що тести перевіряють логіку програми. Компілятор перевірить синтаксис, так? Ви це знаєте. Ви навіть не скомпілюєте ваш код, у вас все буде червоним, так, в ідеї. Тобто це синтаксична перевірка. Тобто це наявність синтаксичних помилок. Але якщо у вас наявність логічних помилок, то це робить за вас тести, які ви самі ж пишете. І вчора я просто показав, бо люди запитували, запит цей був, що таке тести взагалі. Тести знаходяться, дивіться, по папках проєкту. У вас є папка SRC. Це source, вихідний код програми. Якби у вас була мова C, то там зараз то структура би була така сама. Тобто SRC би було, потім є main папка і є тест. Бачите? Класично. В тій папочці main може бути Groovy, якщо у вас є мова Groovy. Буде мова C, то буде C. Якщо у вас буде проєкт використовувати зразу і Java, і C, то може бути дві папки. Тобто у вас може бути два плагіни, що у вас, наприклад, якась залежна бібліотека, ну, бо з Java можна викликати всічні бібліотеки. Потім, дивіться, є Java, і в ній є пакети UA, EDU, TNTU. Потім іде наш клас, який називається StringsDemo. Тепер дивіться, що в нас на рівні, тому самому, що main, є папка test. Зверніть увагу. Там так само є Groovy і Java. Видно, так? За вас це робить сама ідея. Вона згенерується. Але просто важливо розуміти, що це є. Воно навіть підсвічує вам кольорами, що вихідний код, він є синій, бачите, а тести, вони зелені. Потім в Java в такому самому пакеті лежить клас, який ви можете назвати так, можете інакше назвати. Но головне, що він був розташований в такому самому пакеті, в такому самому місці розташування. І запам'ятайте, тести, як правило, покривають виключно паблік методи. Тобто ті методи, які є публічні. То, що перед ними йде слово паблік. Тому, наприклад, в мене Java образилася, показала мені, що це червоне, що цей код є не покритий. Ну, справді, стрічки коду ці не покриті. Тому, або його видалити, або просто з ним ще щось зробити. Ну, якось його, до речі, можна тестувати. Main тестується також, в принципі. Правда, сенсу тестувати main нема, але ідея сама зрозуміла вам, так? Так. І відповідно, якщо би я зараз просто написав, дивіться, що Gradle test, то воно запустить мені просто тести. От бачите, build successful, тобто воно просто тести прогнало, навіть нічого не написало. Якби ж в мене була помилка в тестах, ось тут, давайте я напишу, що тут має бути false, свідомо зроблю помилку, і ще раз запущу тести,
Зверніть увагу, білди відбуваються дуже швидко. Опа. Build failed. Бачите? І воно далі, якщо ви прокрутите, воно вам покаже, зверніть увагу, що? Якщо клацнути по цьому, зверніть увагу, воно згенерувало вам HTML-ку, так. І та HTML-ка виглядає таким чином. Воно вам говорить, скільки у вас тестів зафейлено. От, скільки у вас тестів, скільки зафейлено. І показує далі, якщо ви клацнете далі деталі по них, failed test, бачите, можна клацнути, що саме зафейлилось, і подивитися деталі тої помилки, як вона виглядає. Тобто чисто для себе, щоб ви розуміли, це інструмент, який допомагає. Це не то, що він вас там чимось має. Я розумію, що для вас це зараз складно розуміти, але дуже часто на співбесідах не питають, яким чином ви будете розв'язувати цю задачу самі. От щоб там якось не шарпати і так далі. Ви кажете, я, наприклад, запущу тести, там якісь подивлюся, що воно напише мені. Бо дуже часто ви маєте вникати код інших людей. Розумієте? От чисто така от загальна ідея. Так, значить, ідемо тепер до, вертаю сюди, я тут міняю все ж таки назад на true. Давайте все ж таки отримаємо позитивний результат. GradleV тест. Якщо у вас з тестами все гаразд, то ви от нічого й не побачите, по суті. Бачите, от все. Два тест, дивіться. Два executed, і все окей, build successful. Розумієте? Тепер, до речі, зверніть увагу ще на містику. Бачите, build є, тут є якісь класи, generated і так далі. Якщо я візьму, скажу GradleV clean, то зникло. Бачите? Містика. Просто оці всі білди зникли. Ну, source не зникає нікуди, спокійно. Ваш код лишається. Але ще раз викликаєте build. І у вас отут з'являється знову ця папочка. І тут також саме буде reports. Бачите, папка? З тестами. Так, ну, зрозуміла ідея. Тобто на що це потрібна річ. Тепер, що стосується бібліотеки залежностей? Значить, у вашого колеги була задача помножити дві матриці. Тут ми дивилися з вами на задачу про стрічки, просто порівняння стрічок я показав на вигляді тестів, а в колеги вашого була задача помноження матриць. Значить, знову ж таки, нагадаю, що є дуже класний ресурс, який називається Bildung. Це є дуже такий дуже цікавий інформаційний ресурс. Тут є короткі статті, там на читання, ще скажу, якщо ви щось знаєте або забули, то туди можна просто подивитися і згадати. Якщо ви, наприклад, не знали або щось шукаєте, тобто для вас воно взагалі нове, то там дуже добре просто подивитися, бо там дуже простою мовою написано і з прикладами коду. І більше того, можна залізти на GitHub чийсь і подивитися приклади, як воно реалізовано. І можна собі взяти, скачати і все. Дивіться, нас зараз цікавило множення матриць, так? І я кажу, тут, я пам'ятаю, точно була стаття Matrix Multiplication. Я точно пам'ятаю, і о, ціла стаття є про це написана. І тут, що цікаво, навіть вона оновлена 25 січня 2024 року, що, в принципі, тут навіть є згадка про такі речі, дивіться, тематики, яких вони стосуються, алгоритми, математика, ну, бо це математика, розумієте, і GMH. Зразу зазначу, що таке GMH, тому що відео можуть дивитися люди, які трошечки advanced. GMH – це є Java Micro Harness, це є тести, це є система тестів, але не юніт-тестів, про які я вчора говорив, а тести перформанс, тобто швидкодії. Коли ви написали, наприклад, два фрагменти коду, і воно оцінить вам на рівні наносекунд і мілісекунд, що воно, як воно працює, ефективність його. Коли це важливо? Коли у вас задача має швидко реагувати на якісь запити і швидко опрацьовувати запити. Або, наприклад, в приблизно реальному часі має працювати. Таке також буває, і тоді вам, коли ви як розробник, маєте гарантувати так званий SLA. Зараз давайте не будемо про це питання. Це коли ви ідеально відповідаєте вимогам. Програма відповідає за 50 мілісекунд. І ви цим Java Micro Harness протестували і перевірили. Справді вона в таких-то умовах дає 50 мілісекунд. Або до 50 мілісекунд. Чисто такий, щоб ви розуміли, що це таке і на що воно потрібно, на що воно тут згадане. Тепер дивіться, тут є написано, як просто помножити матрицю одну на другу. Навіть наведений приклад. Бачите, матриця така і отака. То, що я казав, кількість елементів в рядку, кількість елементів в стовпці і так далі. О, і результат. Загальний алгоритм є описаний.
І тут є, що цікаво, ваша власна реалізація. Отут є дві матриці. От і є expected. Що би було нормально зробити? Вам би було нормально зробити що? Вам би було нормально зробити в main. Давайте візьмемо в Java, створимо клас. Java клас Matrix Ops. Операції з матрицями. І тепер public double. Це має бути двомірний масив, повертатися. Multiply matrix. Приймати воно має бути так, приймати має також два масиви. M1, M2. Return. От зараз ми напишемо метод ніби без помилок, так? Але звичайно це помилка. Ну, тому що зараз поки що це нічого не повертає. Що я роблю далі? Я беру і кажу generate. Від вас цього ще не вимагається спокійно. Це не вимагається, це просто я кажу тест. І потім matrix ops test. Бачите самі, що ви хочете протестувати, ви от йому говорите, що так, оцей метод я хочу тести для нього. Show inherit methods, пам, пам, ну там у вас в принципі, о. Teardown setup, окей. Вказуєте, куди створювати цей тест. Add. І зверніть увагу, у вас вже в ваших тестах створений файлик, який називається Matrix Ops Test. Тобто цей тест дозволить вам перевірити правильність роботи вашої програми. І якщо говорити про метод, про який я вам говорив минулого разу, так тест drive development, що колись пишуться тести спочатку, от зараз вам спробую це показати. Дивіться, тут зразу в нас є готовий приклад. Я просто йду, ви також, до речі, можете в вашій лабораторній скористатися ним, от це не є ж якась проблема. Є матриця одна оголошена і є то, що expected. І ваша задача тоді що зробити? Оголосити тут matrix ops, описали такий клас. В setup ми сказали йому matrix ops дорівнює new matrix ops, тобто я створю екземпляр цього класу. Тут знову ж таки, я вам говорив, що тут ніби має бути знищення того класу, присвоєння йому null. Ну, таких варіантів в Java не прийнято писати, це взагалі маразм таке писати, але ми просто пишемо це зараз, через те, щоб вам показати, для чого той метод потрібний. Це може бути, наприклад, з'єднання з базою даних якоїсь, яке ми отут піднімаємо, а тут ми його закриваємо. Може бути, наприклад, відкриття якогось файлу ось тут, а тут його закриття. Перед кожним тестом відкрили файл, або згенерували якісь дані для тесту. Це також можливий варіант. Так от, в нас є дані матриць, так, і expected. Що ми робимо ось тут? Ми кажемо assert equals, пам'ятаєте? Був такий у нас варіант. Тут ще, по-моєму, assert arrays equals. І тепер я беру, давайте так, double result дорівнює matrix ops multiply matrix first matrix second matrix є. Ну ніби я звертаюся до того методу. І тепер отут я кажу, що в мене мій expected має співпадати з актуальним результатом. Ну це я ж викликаю з свого методу. І отут отакий actual. І далі оцей тест я можу взяти run. І що важливо, що в мене, звичайно, перший раз йде компіляція, build, воно ще ж не скомпілювалося, тому це займає там, ну, певних 15 там, додаткових секунд, 10 секунд. І звичайно, що fail. Бо воно не реалізовано. Воно мені каже, що actual array was null. А має бути щось інше.
Ну, тут можна далі почитати, і тут воно говорить. Тобто я вам ще раз кажу, показав, що таке тести з точки зору математики. Дуже часто це потрібно. Якщо у вас є складна задача, і ви пишете логіку, щоб самому не розписувати різні кейси, то от такий варіант ви пишете. Так от, ми написали тест, а тепер давайте перейдемо до логіки. Знову ж таки, я не буду зараз забирати ваш час. Тут є повністю реалізований метод. Ну, власне, того відкрив і показав. Складно? Не складно. Але ми з вами зараз підемо іншим шляхом. Ми підемо тим шляхом, що коли ми не пишемо самі метод, бо тут ви вже знаєте, де подивитися на нього, тут все розписано. Тут є бібліотека, яку можна використати для того, щоб помножити ці речі. І тут перед вами є HTML all. Бачите? Давайте подивимося, яка з них найпростіша. Лабораторні можна якісь бібліотеки? Можна, наступних лабораторних можна буде, так. Ну, просто якщо це по задачі є, то можна. Я просто навіть хочу, щоб ви, в принципі, якщо ви це зробите, це буде навіть, хочете, можете зробити. Якщо знайдете щось, що буде робити, то так. Давайте HTML all. Давайте ще хвилин з 10 я вас трошки покажу. А можна я прошу, пішов мені довідки? Добре, дякую. І тепер HTML all. І отут іду сюди, зверніть увагу. Отут клацаю. Знаходжу якусь останню версію, клацаю по ній. Отут знаходжу слово Gradle. Я не знаю, чи видно вам, чи видно, так? І отут, якщо ви клацнете просто ось тут, воно вже копіює цю стрічку в clipboard. Ну, просто беремо це Implementation Group, бачите? Ctrl-C, переходжу в Build Gradle, Dependencies, вставляю оце отут. Зверніть увагу, бачите? Якщо ви клацнете ось тут, оновити, ідея сама вам автоматично на фоні підкачає ту бібліотеку. Якщо подивитися потім ось тут, щоб ви зрозуміли, де це все є. Отут є така папочка External Libraries. Отут, якщо її розгорнути, то тут буде всі ті бібліотеки, які воно підтягує вам з інтернету. Тобто тут є для тестів. А зараз, коли воно завершить оце Building Mode, коли воно завершить свої операції, то воно вам ще сюди підтягне оту бібліотеку для множення матриці. Тобто, бачите? З'явилося. HTML, ото, що там було написано. Тобто, вже можна побачити, що от є. Причому тут є для операцій з різними матрицями. І з простими, розрідженими і так далі. Тепер йдемо далі. Йдемо сюди, на статтю дивимося. І тут написано, як нею користуватися цією бібліотекою. Ви маєте створити спочатку... У вас є first matrix. Тільки бачите, що треба створити ці дві матриці. Давайте я піду сюди просто. І у вас от є ті матриці. Так, і ми маємо в кінці. Давайте подивимося, як вони мають виглядати. Тут є клас, який називається simple matrix. Цей клас приймає матрицю на вхід таку. А цей клас приймає на вхід матрицю таку. Ми з вами можемо перейти, давайте ми це так і зробимо, в саму ідею. І ось тут, де в нас там Matrix Ops, реалізація, так? У нас буде Simple Matrix. Воно, до речі, автоматично підтягне вам залежності. Отут. Simple Matrix у нас буде... Matrix 1 дорівнює new simple matrix, передаємо сюди M1, і у вас така сама матриця буде M2. А тепер, що цікаво, що відповідно до того, що написано в цій статті, ви отримаєте simple matrix result, тобто помножена матриця, так, дорівнює matrix 1 помножити на multiply, так в нас має бути, мульт, так я розумію, метод мульт, мульт, на matrix 2. І тепер з цього result вам потрібно взяти ту array, метод такий викликати. Давайте спробуємо ще раз виконати цей тест і перевіримо, чи воно працює, чи ні. Добре.
Ще раз. Run. Дивіться, я використав бібліотеку сторонню. Навіть не сам зробив. Взагалі схаряв. Це зайняло мені 3 хвилини часу. Я просто скористався засобами, інструментами, так? Але я знаю, що є метод множення матриць. Можливо, я не пам'ятаю його в голові, так? Я говорю зараз про вас, тому що ви це вчили, я просто так от говорю вашими, як би ви мали це розуміти. Тобто я не роблю для себе, що це, Боже мій, це проблема, яку я не можу зв'язати. Я просто шукаю статтю адекватно і знаю, кому можу я довіряти в цьому, в плані отримання інформації. От переді мною є одна бібліотека, опис, як працювати з нею. Пішла ще одна бібліотека. Тут теоретично вона може ще швидше працювати, можливо, тому що вона, можливо, має якісь оптимізації, тому там, напевно, згадані. О, і є ще одна хороша бібліотека, яка називається Apache Commons. Commons MAT 3. Я не випадково зараз згадую вам Apache фундацію, тому що в них є бібліотека як для роботи з матрицями, з математикою, так само є великий клас для роботи зі стрічками. І там є готові методи, готові стрічки. Давайте я вам ще продемонструю варіант тепер роботи зі стрічками. Добре? І покажу вам, значить, дивіться, отут. Я забув вже її назву. Так. Using Apache. Там, по-моєму, називається вона String Utils. А ну, зараз ми глянемо. Якщо я не помиляюсь, то вона, здається, так і називалась. Дивіться, навіть так, як отримати перший символ в стрічці на Java. Як порівняти стрічки. Чи вона містить отаке. І тут є точно згадано про, якщо тут є string utils, зараз ми подивимось. Є. Згадана бібліотека, яка називається String Utils, Apache Commons Lang Library. Отже, є ця бібліотека, давайте ми її от відкриємо, тут про неї окрема стаття навіть є. Що це за така бібліотека і як її, де її взяти. Взяти її точно так само. Взяти, отут скопіювати, перейти от сюди, в стрічці пошуку зверху, ввести її от сюди. Вам буде отримане от посилання на оцей результат. Подивитись на версію 3.14, от остання версія перед вами є, клацнути на неї, знайти, де вона є для Gradle, бо бачите, тут можна клацнути по Maven, і буде як в Maven воно інтегрується. Як Gradle? Gradle короткий запис, там, наприклад. Якщо це Kotlin, наприклад, там ви бачили, можна буде Kotlin варіант збирати, то ось таке. Якщо ви пишете на скалі, використовуєте ще один build tool SBT, але ми зараз не про скалу і не SBT, от є таке. Ще є інші системи збирання, але ми говоримо зараз про найпопулярніші. Ми беремо Gradle Short запис. От такий у нас короткий запис. Оце все, що треба скопіювати, перейти в свій проєкт, відкрити оцей файл, який називається Build Gradle, в Dependencies додати ось це. Зразу застерігаю, не треба в Dependencies додавати всі бібліотеки, які ви знаєте. Бо в такому випадку ваш проєкт потім буде рости по розміру. Це все файлики. Проєкт може мати залежності на інші проєкти і так далі. Але ця бібліотека, вона досить таки популярна і поширена. І що найцікавіше, давайте я вам попробую кілька нюансів показати вже без тестів по стрічках. Наприклад, якщо ми маємо стрічки, давайте я попробую вам показати, String Utils. Зараз ми перейдемо все-таки в ту статтю, там, щоб його використати, там є String Util клас, єдиний нюанс, так, вам треба, той, щоб String Utils клас використати, він використати, стоп, versions 3.14.0, добре, давайте зробимо Utils. Дивитися, чи воно, воно ж не підтягнуло, треба оце зробити, щоб воно підтягнуло той string utils. Ну, зараз string. О! Бачите, класно в рефреш
воно підтягнуло, ще раз кажу, external, давайте ще раз звертаю вашу увагу, external libraries з'явилися вже Apache Commons. І тепер, коли я набираю string deals, я клацаю крапочку, і в мене купа-купа різних методів, щоб працювати з стрічками. Тут є такі методи нетривіальні, про які ви навіть не чули, про які я також не чув. Наприклад, варіанти порівняння стрічок взагалі за якимись критеріями. Пошук, що найцікавіше, близькості стрічок. Тобто ви, наприклад, користувач набирає там своє прізвище, і він зробив опечатку там в двох символах. І, наприклад, програма ваша мала би сказати, може ти хотів таке набрати, і в них, в вас в програмі є от щось схоже. Так от, отут є, тут є також варіанти пошуку оцих от близькостей. Зараз я спробую якраз знайти вам оцей метод. Тут є, це, по-моєму, distance. Або similarity, по-моєму. Ну, давайте так, я зараз ще запитаю того самого Байлдунга. String similarity. Схожість стрічок. Або це в string utils є, або... Добре. Тоді сам Google запитаю. String utils. String similarity. Близький стрічок. Так. І там є така річ, яка рахує distance. Хвильку. Ще. Так, щоб воно не шукало просто по символах. О, відстань Рівенштейна. Також на сайті Байлдунга, але я забув цей метод. От. Що таке Рівенштейн distance? Це, власне, наскільки символів відрізняється одна стрічка від іншої. Ото про що я казав. Тобто, якщо людина, користувач, помилився ненароком, вам ж Google каже, може ти хотів оце набрати. Яким чином працює, які алгоритми використовуються? Знову ж таки, бачите, згадано алгоритми. Такі речі також на співбесідах бувають, можливо, когось це зацікавить, просто щоб ви знали. Оскільки опрацьовуєте багато стрічок. І тут є показано, що у вас, як ця проблема може виникати. Як формулюється сам алгоритм, розписано. І давайте швиденько розв'яжемо цю задачу. Тут, до речі, є, як порахувати цю відстань. Зразу наведений метод готовий. От, які методи можна використовувати, навіть динамічне програмування і так далі. Ось, ну, можемо навіть оцю відстань Рівенштейна взяти, але воно точно є Рівенштейн Distance в бібліотеках. Stein Distance Java Library. О, Apache Commons. Бачите, куди кличе? Вам зразу ж з'являється дуже схожа сторінка, правда? Щось нагадує. І здогадуєтесь, чому її люди хтось написав, щоб нею міг хтось також користуватися. І вам говориться, що виявляється в Apache Commons є така штука, яка називається Рівенштейн Distance. Тобто я отут би навіть міг написати, ну давайте спробуємо. Рівен... А ну це точно ця бібліотека, яку ж воно хоче? Чи це Common Texts? Так. Треба знайти просто, яка це бібліотека. Але загальна ідея є отака. Тобто вам треба Commons Lang. Ага, перепрошую, тоді ще треба зайти сюди. Там є Apache Commons. А, Commons Lang, так. Apache Commons. Так, давайте подивимося, звідки взяти цей файлик. Який це пакет? Text similarity. Ну, давайте пошукаємо текст. Текст. Ага, тобто це якась... Значить, вони куди ще перенесли його. Translate. Text reflect. Або вони його видали. Ну, дивіться, тут сказано, що ця версія має бути 3.3. Можливо, просто-напросто проблема самої версійності бібліотеки, і треба просто скачати, можливо, якусь іншу бібліотеку, яка би мала цю
бібліотека, ну, власне, мала підтримку. І потрібно, власне, взяти ще 12 рік. Можливо, вони просто випиляли цю підтримку з Apache Commons. От також хороший ще сайт Geeks for Geeks. Ну, знову ж таки, вони дають свою реалізацію. От. Тут. Не пишуть про Apache Utils. Ну, вона тут наразі вона була. Була така річ, і отут є, ще раз кажу, тут використання самої цієї бібліотеки CommonLang. Шлівенштейн відстані. А в принципі можна би було. Давайте візьму тоді. Раз така історія, то візьмемо, знайдемо стару версію, яка буде підтримувати цю відстань Лівенштейна. І. Так, давайте так. Тоді зараз по стрічках, якщо коротко, не буду вас затримувати далі, тому що у вас наступна пара. Поки що по залежностях побачили, як їх використовувати, зрозуміли, де шукати. Тоді, напевно, що в понеділок з однією підгрупою я запишу ще по стрічках, а з іншою вже буду йти говорити по ООП. Тобто в нас залишається ще, дивіться, що ми розглянули з вами. Ми розглянули питання бібліотеки для роботи з стрічками, я вже згадав оцю бібліотеку. Робота з бібліотеками, з Maven репозиторієм згадав. В нас залишається просто отакі от речі, як незмінні стрічок, оголошення, які голосити, класи для роботи з ними, методи для роботи з ними і регулярні вирази. Оце на понеділок я це зроблю, це у вас третя лабораторна робота, вона по суті буде. Я також запишу відео і воно буде у вас продовженням до цього.